Microsoft можна виділити 6 основних компонентів моделі нульової довіри. По-перше, це облікові дані, тобто потрібно перевіряти, захищати кожне ваше посвідчення, кожен обліковий запис за допомогою надійної аутентифікації, ну, краще, звісно, багатофакторної. Другий компонент – це пристрої. Тобто ви повинні завжди знати, які пристрої мають доступ до вашої мережі, перед наданням доступу перевіряти відповідність, стан працездатності цього пристрою і таке інше. Далі це програми, тобто повинні бути механізми виявлення тіньового IT, забезпечуватись відповідні дозволи в додатках, обмежуватись доступ в реальному часу і таке інше. Ну і дані – це коли ми здійснюємо перехід від захисту даних до периметру, до захисту на основі даних, ми використовуємо якийсь інтелект для класифікації, маркування даних, потім зверху на це здійснюємо шифрування, обмежуємо доступ відповідно до політик, заздалегідь визначених в організації і таке інше. Компонент інфраструктура, що можна зробити для цього компоненту в рамках Zero Trust, це використовувати телеметрію, дані телеметрії для виявлення атаки аномалій, автоматично блокувати, позначати ризиковану поведінку, застосовувати принцип доступу з мінімальними привілеями, як і для облікових даних. Ну і мережа – це те, що я вже казала, мікросегментація, шифрування всіх внутрішніх, зовнішніх повідомлень і таке інше.